От я ще, коли був депутатом, в минулому скликанні вносив законопроект про заборону російських мілітарних серіалів, знятих після 91-го року. І тільки там, де головні герої – ФСБшники, мінти російські, вибачте на слові, і таке інше. Зараз в першому читанні парламент, практично мій законопроект, але вже доопрацьований від інших авторів, Княжицький, інші, ухвалив у першому читанні. Якщо приймуть, мілітарні серіали тимчасово будуть заборонені. Але що це дасть? До речі, наші канали отримують прогалину у цій ефірній своїй сітці і будуть змушені вкладати самі чи спільно з кимось, чи разом із Держкіно, з державою, кошти в серіали місцевого виробництва. А зараз, коли говорити про кіно, особливо телекіно, потрібно знімати бігом серіали ось на злобу цього дня, коли українська нація, український народ воює з цим російсько-терористичним військом, із цією ордою. І треба робити, бо вони роблять уже це давно, і зараз заклали три великих тільки фільма, великих, широкоекранних, повнометражних, а серіалів дуже багато. І всі кошти, які є, а їх практично нема, треба збільшити у змінах до бюджету, які на кіно треба пустити тільки на кіно, яке каже, що наша боротьба праведна і справедлива. Нам треба робити брифінги, нам треба знімати якісь ролики і показувати, що зараз треба на армію, але якщо на кіно, то тільки те кіно, яке просто нас всіх наїжачить, збудоражить і покаже, що ми робимо кінематограф, який прославляє правильні шаги, кроки українського народу, скеровані на захист самих себе і цілої європейської цивілізації. Тому я зараз закликаю всі телеканали, Національну раду з питань телебачення, радіомовлення, Держкіно, самого себе, весь уряд, всіх, від кого це залежить, змінити ставлення до цієї справи і знайти зараз можливості масово відновити зйомки українського кіно, але в основному телекіно, телесеріалів, які по наших каналах будуть демонструвати роботу наших військових. Але от я буду пропонувати і Комітет з питань культури, щоб дуже уважно подивився на це питання і вніс, щоб найближчі два тижні парламент проголосував. І якщо ми зробимо ось цю прогалину у вигляді заборони, тимчасової, добре скажемо, бо всі дуже бояться, ну як же, що ви все забороняєте? Не все, а тільки мілітарне і тільки тимчасово. І то ми отримуємо мотивацію для наших каналів вкладати свої ресурси в зйомки українського серіалу. Держава, свого боку, допоможе. Податкові пільги на кіно, ПДВ там і так далі, ще на один рік уряд зберіг. До речі, і за моєю ініціативою, і я маю підтримку в цьому уряді. Зараз будуть зміни до бюджету, я буду пропонувати, навіть вимагати. Давайте збільшимо, хоча б на кіно.